Селище, де немає роботи, та яке покидають мешканці навколо будинків і городів прифронтової Новоселівки, вирви від мін та снарядів. У родині москаленьків діти замість ігор та розваг допомагають по господарству. Наші журналісти продовжать тему. У 14-річного Микити мрії аж ніяк не дитячі. Та вчитися, знайти роботу собі обов'язково, сім'я, допомагати якось. Підлітку рано довелося вирішувати дорослі проблеми. Війна, вона війна. До цього не звикнеш. Опасне час. Зараз багато треба себе відмовляти. Небезпека переслідує на кожному кроці. Серед мальовничих пейзажів Новоселівки – вирви від снарядів. Там балка у нас, і так прямо по балці вони отак ложилися, по балці. От, це свіст стояв хороший, гул. Одно хорошо, що пережили ночі. Про ігри і розваги діти тут не думають, покладаються лише на себе. Пішли, свиней корову покормимо. Пішли. Для багатодітної сім'ї москаленків господарство – єдине джерело доходів, окрім нечастих заробітків. Із підприємств у селі тільки ферма, і та на межі закриття. Настроєння вже у всіх, мабуть, дуже панічне. Зараз ферма, 75 чоловік працює, совхоз, її закроють. Люди не знають, куди діватися. За три роки воєнних дій більше половини мешканців з Новоселівки виїхало. Друзі, знайомі, люди, з якими я спілкувався, багато кого виїхало. Безробітниця, бойові дії. Незважаючи на те, що в рідному селі немає роботи і небезпечно, москаленки кинути будинок і виїхати не можуть. Була невизначеність, був страх, ну, можливості уїхати, як інші, нас, чесно, не було. Боялись, ну, залишались, тому що нікуди діватися нам. Найнезахищеніших мешканців Донбасу – пенсіонерів, інвалідів, самотніх мам із дітьми та багатодітні сім'ї – системно підтримує штаб Ріната Ахметова. На пункті видачі Світлана для своєї родини отримує пакети з продуктами. Чотири набори. Теж отримує на себе, на дітей. Я знаю, що я цей період можу дійсно це масло, це муку, це все використовувати. І дуже хороша допомога для нас це. 2,5 роки штаб Ріната Ахметова роздав понад 11 мільйонів 800 тисяч наборів виживання. Врятовано життя сотні тисяч людей. Рінат Леонідович, я і мої діти благодарні вам за цю допомогу. Нас не бросили, нас не оставили в це час тяжке для нас. І ми благодарні, ми правда благодарні. Нам це дуже, як допомога, допомагає тримати дітей, хоч трохи прокормити. Наталія Лоба, Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.